Він ще не встав із лікарняного ліжка, а вже мріє про танці із нареченою. Зараз почуйте зворушливу історію росіянина в Україні. За місяць лікування та після декількох операцій лікарі ще не визначилися, чи ампутувати йому ноги. Боєць добровольчого батальйону ОУН із позивним «Рубін» продовжує боротьбу за здорове життя та українське громадянство. І без нашої допомоги йому поки що дуже зле. Хлопчина із російського міста Ульянівськ приїхав до України заради участі у Майдані. Натхнений ідеєю Революції Гідності, залишився тут як волонтер, а потім добровольцем вступив до батальйону «Шахтарськ». У вересні цього року Сергій підірвався на міні, рятував побратимів із такою самою долею. Вийшло так, що попав на міну на розтяжці. І отримав доволі таке серйозне ранення. Зламав бідро. В общем, многочисленные проникающие ранения от осколков, сквозные. Потерял около 2,5 литра крови, и ну, чудом меня там спасли. Вовремя наложили жгут, вот, и вовремя эвакуировали. Врачи на первом этапе сделали все возможное, чтобы спасти. Но предстояло еще ряд операций, в том числе и ампутация, которая до сих пор является угрозой для нашего воина. Мы делаем все возможное, чтобы ногу спасти. Применяем все методики новые, в том числе вак-терапию, для того, чтобы человек не был инвалидом. Цей тиждень для бійця вирішальний. Якщо лікарі помітять рух до одужання, то чергова операція зможе відновити діяльність кінцівок. В іншому разі на хлопця чекає ампутація. Лікування вимагає дорогих антибіотиків та медичних препаратів. Представники швейцарської благодійної організації збирають кошти для допомоги, але щоденно виникають нові потреби. Волонтери, які відвідують Сергія, зауважили, за останні 3 дні у бійця впала температура, тому, кажуть, надія на одужання є. Несколько раз мы проводили психологические встречи, после которых Сереже состояние заметно улучшилось. Вот, что меня очень радует. Он начал улыбаться, у него позитивный настрой на будущее. Вот, он готов идти вперед, он смело смотрит вперед. Была температура, потом вот был воспалительный такой процесс. После общения вот психологического открылись раны, пошел гной. То есть это говорит о том, что пошел процесс выздоровления организма. А Сергій тим часом уже планує майбутнє, мріє одружитися та збудувати родину. Наречена чекає лише, аби коханий піднявся з ліжка. Подарувати хлопцю можливість танцювати на власному весіллі можемо всі разом. Рахунок для благодійних внесків ви бачите на екрані. До речі, зараз український патріот російського походження намагається отримати громадянство України. І поки це болюче питання не вирішене, він не зможе втілити багатьох сподівань. В Росії ми займалися опозиційною діяльністю. Тобто, ну, теж... участвовали в различных политических акциях. Ну и, соответственно, отношение к нам в России на данный момент как, ну, пятой колонии. Вот. Мы там не совсем желанные люди, так скажем. Хочется получить украинское гражданство. Тем более мы подготовили полный пакет документов и отдали его. Юлія Красовська, Максим Бодриченко. Новини 9 каналу.